кімнаті було порожньо. За вікном падав сніг. Вона лягла на ліжко і зрозуміла, що не засне. І тоді вона знову відкрила Рюриків рукопис. Фрагмент з роману Рюрика. Фіона мала очі жертовної тварини. Тварини, яку обрали для офірування. А для посвяти завжди обирали звірину, що найбільш пасувала до образу святості – чисту, покірну, гожу. І в очах жертовної тварини завжди можна прочитати співчуття до тих, що будуть здійснювати акт ритуальної смерті і сумирність перед майбутньою смертю, що подеколи оберталася бунтівними спалахами прагнення вижити всупереч долі, яка обрала саме її для здійснення священного ритуалу. В ці бунтарські моменти тіло жертовної звірини кидалося в судомах, які мали б означати бажання вирватися на волю. Однак ці судоми швидко щухали, і тварина заспокоювалася, втупившись у своїх убивць важким темним поглядом, сповненим смерті. А виконавці обряду відводили свої очі, немов боячись, щоб жертва не заразила їх смертю. Так і вона, Фіона, споглядала світ очима жертовної тварини, і він завжди боявся її погляду, глибокого, як смерть. За стіною мульфар гвалтував Масюню. Ці звуки не дадуть їй заснути. Вона дослухатиметься до них, намагаючись уявити, як усе відбувається насправді. Чи дійсно Масюні добре з ним? Здається, так. Масюня завжди була класною коханкою. Вона вміла цінувати хорошого коханця і заохочувати його до ще більших подвигів у ліжку. Може, завтра Мольфар прийде до неї, до Лялі, чи не розчарує вона його після темпераментної Масюні? А чого їй переживати? Нехай він переживає, що не зміг розворушити її, Лялю. Не зміг розтопити вічну мерзлоту. Вічна мерзлота – це той стан ляленої душі і тіла, в якому вона перебувала з часу стрибка у Дніпро. Чи, може, все сталося раніше, Ляля не пам'ятала, і завжди здавалося, що вічна мерзлота її душі і тіла починається із крижаних вод Дніпра. Дніпро – це не просто ріка, Дніпро – це міфологічна ріка, сакральна ріка, як Ганг, як Ніл, як Тибр, як Єфрат, як Амазонка, як Місісіпі. Дніпро – це світотворчі води, це первісний океан, море-океан, з якого і походить весь світ. Дніпро – це первісний море-океан, а не питна вода, а не географічний об'єкт. Це первозданні води, з яких усе починається і в яких усе закінчується. Там живе міфічна риба-потвора, яка поглинає людей, обраних людей, і вивергає їх на берег для нового життя. Ляля заплющила очі, і зненацька перед її очима з'явилася картина майбутнього. На місці Хрещатика – провалля. Уламки бетонних брил, з яких стирчать залізні дроти. Людські руки, немов хрести з-під каміння. Кров, бульдозери, сніг, мороз. Із подолу піднімається чорна піниста вода моря, океану. Поступово повзе крутим узвозом аж до філармонії і далі до Хрещатика, заливаючи криваво-дротяно-бетонну потворну істоту, що стогне на дні Хрещатика. Люди, що їхали в метро з жахом, у широко розкритих очах гинуть, захлинаючись лавою чорної води. Море-океан збунтувався. Море-океан помстився. Море-океан торжествує. Не лишилося нічого, окрім острова Буяна, з якого, власне, почався первозданний світ.
Масюня дослухалася до стогону, що долинав з котроїсь із сусідніх кімнат. В існування Мольфара-гвалтівника їй якось не хотілося вірити. Очевидно, це були Христина з Рюриком. Масюні вперше довелося долучитися до чужого сімейного життя у такий спосіб. Рюрик і Христина відкрили перед нею двері у своє життя, і вона стояла перед тими дверима беззахисна, маленька, самотня і гола. Вона не просила їх відчиняти ці двері. Вони самі їх відчинили. Їй навіть стало незручно, немов ті, хто зараз кохався за стіною, навмисне робили це так голосно, щоб вона, Масюня, все почула. Це була своєрідна демонстрація сімейного благополуччя самотній Масюні. І це виглядало досить жорстоко. Навіщо так відверто демонструвати свої палкі пристрасті? Щоб довести їй, Масюні, що вона нічого не значила в Рюриковому житті. А вона й не претендувала на це. Не вона його завойовувала, а він її. Вони познайомилися у майстерні Чопика. Вона стояла у новій рожевій з білим ряботинням сукні біля Чопикової картини Півонії і дивувалася. Геть однаковісінька колористична гама. І в Півоній, і в її сукні. Чопика не можна було в чомусь запідозрити, бо сукню вона купила тільки сьогодні вранці. Вона вражено дивилася то на картину, то на свою сукню, пригадавши собі, що це відбувається з нею не вперше. На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав. Якогось вечора, коли її душила самотність, вона вирвалася з дому і випадково забрела до філармонії. Там давало концерт якесь співоче тріо. Виходячи з дому, вона заколола в коси маків цвіт. На концерт вона запізнилася. Коли в паузі між піснями вона протискалася на своє місце, несподівано її спину ошпарила пісня «На долині туман». Масюня скам'яніла, а її маківка в косах запламеніла на всю філармонію. Здавалося, що всі тільки те й роблять, що дивляться на неї. Так, із червоною маківкою у волосі і гарячим рум'янцем на щоках, вона й просиділа до кінця концерту. Вона стояла перед новою Чопиковою картиною, коли до неї підійшов хворобливо худорлявий чоловік богемної зовнішності і запитав: «Ви що, навмисне вдягли сьогодні рожево-рябу сукню?» Це був Рюрик. Однак Масюня ще не здогадувалася про це. Звичайно, вона знала про його існування. Ляля дуже часто палко розповідала їй про нього. Однак Масюня не належала до палких книгоманів і тим більше фанатів Рюрика. Вона просто чула його ім'я. Масюня оцінливо зиркнула на нього. Він не зачепив жодної струни її душі. Їй не подобався такий тип чоловіків. Проте на всякий випадок вона дала не дуже в'їдливу відповідь. Вона збрехала. Так, іронічно посміхнулася. Вона й сама не знала, що мала б означати її відповідь і її іронічна посмішка. Однак чомусь їй хотілося заінтригувати цього патлатого молодика з обручкою на пальці. І вона відчула, що зачепила його. Вона досить добре знала собі ціну і ніколи не переоцінювала ситуації. У цьому випадку вона відчула, так, вона його заінтригувала. Увесь вечір він тільки й пас її очима. Тоді їй було байдуже. Її не цікавили одружені чоловіки богемної зовнішності. Саме тому він так і не став її коханцем. А може він не став її коханцем і через те, що Масюня завжди цінувала дружбу з Лялею? Вона ніколи не добувалася його. Ніколи не дзвонила йому. Ніколи ні про що не просила. Однак точно знала, вона особлива жінка в його житті. Їй було дивно дослухатися до любощів, які долинали з сусідньої кімнати.
Їй здавалося, що Рюрик влаштував цей спектакль саме для неї, хоча точно не могла дати відповідь, яка була конкретна мета цього спектаклю. Показати їй, який він темпераментний коханець? Довести їй, що в принципі вона ніколи не була йому потрібна, оскільки в нього і так усе гаразд в сім'ї? Чи, що найгірше, йому взагалі байдуже все на світі? В цей момент його цікавить лише власна хіть. Масюня зиркнула у вікно, щоб роздивитися в ньому своє обличчя. І що за чортівня? У вікні не було її відображення. Вона звелася. І знову ж таки, ніякого ефекту. Масюня не перелякалася. Ні. Їй стало цікаво спостерігати за цим оптичним явищем. Вона підійшла до дзеркала і побачила себе. Щоправда, їй не сподобалося це відображення. Либонь, дзеркало спотворювало дійсність. Однак це вже її не тривожило. Головне, що її відображення було там. Рюрик не спав. Христинина голова лежала у нього на плечі. Вона втомилася з дороги і міцно спала. А він усе не міг заснути. Клята Масюня зі своїм гайгером. Скільки разів вона відмовляла йому, Рюрикові. А цьому іноземцеві варто було лиш свиснути, як вона вже гарцює у нього в ліжку. Невже вона думає, що той божевільний фізик з нею одружиться? Чхати на неї він хотів. Рюрик ревнував. І навіть не намагався приховати це. Він уже давно зрозумів, що йому пороблено. Він не може позбутися бажання оволодіти Масюнею. Це бажання він відчув, щойно її побачив уперше. Вона стояла на виставці Чопика перед картиною Півонії і розгублено обсмикувала свою сукню в Півонії. Це було так кумедно. І навіть не бачачи її обличчя, він збагнув, що це його доля. Вона завжди стоятиме, обернувшись до нього своєю веснянкуватою спиною. Вона ніколи не обернеться, хоч він прагнутиме цього понад усе. Тоді він підійшов до неї і спитав. «Ви навмисно вдягли цю сукню в Півонії, готуючись до зустрічі з цією картиною?» Вона повернула до нього своє обличчя. Масюня почала розглядати його, неначе щось пригадуючи. Вона ледь наморщила чоло, але так нічого і не згадала. Заплющила очі й посміхнулася, мовчки, не промовивши ні слова. І було в цьому щось магічне. І він відчув, що його прикуто до цієї жінки залізними ланцями. З їхньої першої зустрічі вони були закуті в одні кайдани. Вони ніколи не кохалися, однак могли годинами лежати в ліжку і гратися в якісь дурнуваті філологічні ігри, що їх самі придумували. Це були різні поетичні імпровізації, ігри в слова, звуки і фразеологізми. Це було смішно. Однак смішно тільки їм двом. Рюрик почув довгий протяжний стогін за стіною, потім другий. Це не змога було слухати. Він і собі застогнав. За стіною запала мовчанка. Через кілька хвилин знову почувся протяжний стогін. Рюрик знову підхопив його. І знову пауза. За стіною прийняли правила гри. Рюрик заплющив очі і віддався цьому дивному нічному спілкуванню. Він стогнав у ритм стогону за стіною. Він точно не міг сказати, хто стогнав, чоловік чи жінка, настільки містичним видавався йому цей звук. Однак було в ньому щось таке, чого він ніколи не мав у житті. В ньому була Масюня. «Що з тобою?» – підхопилася з подушки Христина і витерла рукою піт з його чола. «Тобі щось наснилося?» Серце схопило. Рюрик лежав горілиць, втупившись у стелю. Він був щасливий. Розділ 5.
Коли вранці Ляля спустилася униз, Чижик уже вів інтелектуальну розмову з Гайгером. Той сидів біля каміна з люлькою в зубах і, хитаючись на кріслі-качалці, уважно слухав Чижика. «Так що жебрацька культура дуже давня. Вам, протестантам, цього не збагнути. Жебрацька культура пов'язана з православ'ям. У нас ідея подаяння нерозривна з ідеєю спасіння. І це настільки глибоко сидить в нас, що навіть покоління, котре народилося за доби атеїзму, на підсвідомому рівні сповідує її. Ви ж, протестанти, зневажаєте жебраків. Однак насправді ви маєте спотворене уявлення про них, як про дармоїдів. Жебрацтво пов'язане з ідеями аскетизму, відомими всім релігійним культурам світу, а якщо бути точнішим, то всім світовим релігіям. Коли православний дає милостиню, то в цю мить його охоплює почуття релігійного екстазу. Він, мовби, сплачує за своє місце в раю. І, в принципі, ці категорії милостивців не чхати на тих, кому вони дають. Вони піклуються не про жебраків, а про себе. Вони піклуються про своє місце в раю, яке обіцяє їм православна церква. Інша категорія милостивців принципово інакша. Це люди світські. Вони просто жаліють жебраків і дають милостиню саме їм, а не собі на царство Боже. Розумієте? Гайгер заперечно похитав головою. А цигани, поцікавився дослідник, як вони вписуються у цю вашу модель? О, так ви в курсі, здивувався Чижик. Згори спустилася Христина. Вона так само, як і Масюня, не привіталася, а відразу рушила до кухні. А цигани, тим часом продовжував Чижик, це вже інша історія. Циган на Україні не люблять. Цигани – це не аскети-монахи, не бомжі, що просять на пропитання, не юродиві. Жебрацтво – це їхня професійна діяльність. І вони до цього підходять дуже прагматично. Їхні прохання – це міні-спектаклі, розігрувані досить примітивно і вульгарно. Але ж і їм дають. Так, їм подають. По-перше, їм подають ті, хто спокійно сприймає їхню жебрацьку діяльність як своєрідну професію. Цигани у такий спосіб заробляють собі на життя. Це їхнє право, адже це їхнє давнє ремесло. Тож ті, що без емоцій сприймають цей факт, спокійнісінько їм і подають. Є ще одна категорія людей, що подають циганам. Ці сприймають циганські прохання як маленькі народні шоу. І саме за ці шоу, мовляв, ану спробуй мене розжалобити, вони й готові платити циганам. І на крихту не вірячи в усі їхні жалісливі брехні. Це друга категорія. Є ще третя категорія – довірливі.